І нарешті ми можемо привітатися з нашими друзями. Нашим друзям, Польщі. Наші ранку. Земляки, сіверські клайноди знаходяться зараз у Польщі. Доброго ранку. Доброго ранку. О, клас. Як клас. Чутно? Прекрасно. І ще прекрасно. Так чутно. Панове, з Днем Незалежності вас. Слава Україні. Героям слава. Ви нам розкажіть, як вас туди занесло взагалі? У День Незалежності. У День Незалежності ви знаходитесь у Польщі. Ага. Ну так, нас запросили, ми погодились і відразу тут. Так розкажіть. Вже знають Україну. Ну так. Що це за фестиваль? Яка ваша роль на ньому? З якою метою вас запросили? Чи берете ви участь у конкурсній програмі? Міжнародний фестиваль. Це міжнародна організація СІОФ, яка запросила нас. І от саме в Плоцьку ми знаходимося, недалеко від Варшави. Дуже цікавий, дуже професійно зроблено все фестивалі. Цікаві колективи, цікава атмосфера. От вчора ми закінчили зустріч біля 12-ї з лишнім ночі на таких спільним гулянні з танцями, з музикою гарною. Сьогодні вже вранці, у нас година різниці, у вас 9-та, а у нас ще 8-ма ранку. Але ми вже з вами разом і з настроєм, от балетмейстер за мною, от наш помічник директора, всі разом і передаємо вітання гарні. Ми, наскільки знаємо, це у вас перший День Незалежності не в Україні? Або ні? Перший. О, з відкриттям вас. Чи знають у Польщі, чи знають ваші колеги так, з Польщі, що у нас сьогодні свято? Можливо, ви вже отримали перші привітання? А як же? Вчора ми святкували День прапора і якраз святкували в такому місті Кутно. Це недалеко від Плоцька, там був шалений успіх, глядач нас гарно приймав. Там було сказано про те, що день прапора сьогодні і завтра буде День Незалежності, тобто сьогодні нас привітав зал відразу. Тобто вийшов мер міста на сцену, вручив подарунки для колективу. Да ви там хедлайнер, як я побачив. Абсолютно, так. Ви круті хлопці. Так. Так, ви скажіть, ми перед цим дивилися танці бразильські якісь. Що це було? Де це відбувалося? Це був батл чи просто обмін танцями? Це було на самому відкритті фестивалю в центрі міста Плоцька. Там спеціальне місце, де перед мерією міста фонтани, цікаві такі архітектурні споруди. Це було все там. А ще відкриття було на іншій сцені, на величезній сцені. А закриття буде зовсім на іншій, біля самої Вісли. Дуже гарний зал, амфітеатр такий, і тому от і Бразилія, і Венгрія, і ми, і польські колективи, і Турція, тобто там багато країн. Ну от у нас вчора було поліське, сьогодні буде, так? Угу. Поліське коло, у вас своє поліське коло, я так розумію. Навіть не поліське, а міжнародне. Міжнародне коло, так. Ну, я сподіваюся, що ви там завели нові знайомства, ви щоб так з усіма спілкувалися і поїхали далі, аніж Польща, щоб прославляли нашу Чернігівщину. І якщо можете, ви можете привітати зараз чернігівців та область з Днем Незалежності. Прошу. Обнімаємо всіх чернігівців, радіємо за те, що ми тут, радіємо так, щоб обняти всіх чернігівців і разом з всією територією України. Вітаємо з Днем Незалежності. Робимо все для того, щоб Україну знали кругом. Через сіверські клейноди, через Чернігів наш рідний, через область. І саме з настроєм, з гарним характером, хай знають наших. І завжди гучно вчора звучало «Слава Україні!» і всі кричали держави «Героям слава!»
І сьогодні ми кричимо «Слава Україні!» Героям слава! Ми вас вітаємо також. Гарного вам дня. Давайте там, щоб були отакі от, і щоб всі і отак. І запрошуйте до нас, бразильців. Хай приїздять, хай увесь Чернігів навчать таким танцям. Дякуємо вам за те, що ви зробили гарне шоу теж. Дякуємо, гарного дня!